Ще кілька цікавих історій. Подорожували ми втрьох. Я, цей мій товариш українець і його товариш російський лікар. І в нього було дуже багато історій. Зрозуміло, лікарі вони мають свої специфічні історії. Я просто обожнював ці ну, такі трешові ці. Це антисанітарія повна. Гігієни як такої взагалі немає. І от ангольці самі по собі, чоловіки, у них тілобудова просто ідеальна. Тобто з точки зору там, рельєфу, м'язів, я ще більш ідеально скроєних і доладно скалених людей я не бачив. Але це лише зовнішня картинка. Насправді в них там шестосомоз, це черви в сечовому міхурі, глисти і тому подібне, стільки всього червів в шлунку, що вони живуть дуже недовго. І ось коли почали випробувати перші радянські лікарі ще в ті часи, вони дуже вміло почали лікувати, тому що будь-якого паразита досить легко вивести. Це 2 тижні антибіотики і вони виходять. Ну, більшість принаймні з них. І вони почали лікувати, і що виявило, що після цього, тобто людина вилікована, вона згорає за 2-3 тижні. Є такі хвороби, так звані автоімунні хвороби. Не буду про це розказувати теж багато, якщо кому цікаво, запам'ятайте сьогодні, погуглите. Це коли імунітет у особи не настільки сильний, що коли йому нема проти з чим боротися, він зжирає сам організм. Антитіла просто пожирають організм. І от коли вони вбивали цих всіх паразитів, ці хлопці просто вмирали, тому що їх вбивав сам власний імунітет. От. Крім того, дуже багато неприємних речей, як, скажімо, холера. Це насправді не така вже неприємна річ. Те, що мені порозказувало, це ну, буквально як порівняно з тим, що може бути, це просто як легка нежить. Офіційно англійський уряд стверджує, що холери у них немає, але цей лікар Віктор показував фотографії, де в кисленій провінції Маланж, в госпіталі, лежать ціла палата. У них прямо в... Ну, ви знаєте, що таке холера, так і чи вона проявляється. Тобто у них прямо в ліжках пророблені дірки і стоять під ліжками відра, куди вони опорожняються. І оскільки офіційно уряд це відказкується, холери немає, відповідно лікувати нема чим. Тобто іноді оці російські лікарі лікували їх за власні кошти. Тому що холери немає, а от той провозять там 20 чоловік, які через 2 дні можуть просто вмерти від зневоднення. І починають їх... Ось. Також не вистачає саме інформування населення. Тобто холера насправді це нічого страшного в тому немає. Скажімо, якщо ви підкупили, ну, дай Бог, звичайно, холеру в Україні, це справ, ну, звичайно, це не нежить, але людина помирає не від холери. Це звичайна кишкова паличка, яка виходить через 2 дні з організму. Людина помирає від зневоднення, тому що починається страшенна діарея і зневоднення організму, яке не може бути поповнене просто питтям води. Тобто вас просто ставлять на капельницю, і через 2 дні ви встаєте і йдете здорові. Так от, якщо ви не знаєте про цю капельницю, то ну, відповідно людина згорає за 6 днів. Ось. Але це не найстрашніше, що там може бути. Є так звані, ну бо мене іноді питають там, чи були якісь прививки і так далі, звичайно, що там від жовтої лихоманки тощо, але це те, від чого нас прививають, це просто як квіточки порівняно з тим, що можна підхопити і проти чого просто немає вакцин. Наприклад, геморрагічні лихоманки. Чули такі? Чули, звичайно, що, наприклад, вірус Ебола або вірус Магдебург. Це хвороба, яка переноситься зеленими мартишками, які в неї не хворіють, але просто переносять її і людина неї швидко швидко підхоплює, смертність 90%. Чим вона проявляється, геморрагічна лихоманка, тим, що кров йде з усіх отворів, з яких тільки вона може йти. Вуха, нос, рот, очі, анальний отвір, крововили всередину, людина просто помирає І так само була цікава історія з тим лікарем Віктором, коли він розказав, що його дружина в Краснодарі прочитала по новинах, що в Анголі, в якій-то провінції, виявлено геморрагічну лихоманку, випадки зараження, а вони цього не знали, тому що уряд приховує. І вона йому телефонує і каже, чувак, у вас геморрагічна лихоманка. І вони зрозуміли, ну, бо це фактично, як ти підхопив, це вже все. Ось. Смертність майже гарантована. Єдине, що, тобто, в них там була група цивільських лікарів, і вони просто погодилися, що якщо хтось не підхоплює, то вони будуть капати йому спирт у кров. Це, ну, скажімо так,
то ти або помреш від того, що тебе сплють по крові, або ти виживеш від. Або ти переможеш цю лихоманку. Тобто такі от історії, але знову ж таки, ну, мені це було цікаво, тому що такі зразу ж виникають купа задумок якихось там оповідань, романів і тому подібне, скажімо, ця лихоманка десь проявляється під час польоту в літаку і так далі, західне простір, це можна досить сильно розвинути психологічно який-небудь тринер тощо, тому, ну, я думаю, вам про це буде цікаво колись читати. Ну так от про Анголу коротко все, справді коротко, історії трохи більше і в мене трохи більш трешні фотографії, але тут більшість дівчат, жінок. Я не хочу зіпсувати вам сьогоднішній сон, вечерю і завтрашній сніданок, можливо навіть і обід, тому на цьому закінчимо. От, якісь питання по Анголі є, йдемо додалі до смішних історій. Які хлопці, які до вас зверталися в столиці, якою мовою? Португальська. Ні, я не знаю португальську. Я зрозуміла, що не вам португальську. Зі мною був Григорій, який знав португальську, і він мені переклав. Тобто я сам ніколи в житті не ходив би по столиці, по Оландії, без варіантів. Тобто... Стосовно того чорненького, з багатими ніжками. Ще раз? Бо того, що багато ніжок чорних. Станіжка, а їх там повно. Це, ну, взагалі всяких зміюк, там, ну, і інших різних, це їх реально, я навіть не знаю скільки. Ну, звичайно, станіжка, ну, вона така вже, ну, хоч ви почекають який розмір, ну, десь отака от. Трохи товща за мій палець. Ну, жуки десь були отакі от, от, павучки бувають такі. Але це не страшно, страшно, коли, ну, там мамба десь заповзає в цей, в там, де ти спиш, або ще кудись. Бо мамба, ну потім покажу фотографію, це найотруйніша змія ну, взагалі в Африці. Це буде в третій частині? Це зараз, це буде, ні, це буде зараз про так, я забув деякі фотографії звідси скинути. Є флешка? Можна? Хтось може мені дати флешку зараз? Так, я продовжу розказувати, бо я згадав про те, що я буду розказувати. Не потомились чи ні? Точно? Звичайно ж. МПЛА. Вони не змінювались. Тобто вони після того, як Союз накрився, вони дуже швидко переорієнтувалися на Штати. Тобто ви фактично воювали у Юніта і МПЛА тепер були проштатівські, але воювали між собою далі за владою. Поступово вони витиснули Юніту в східні регіони і після вбивства Йонаса Савімбі опір припинився. Юніта стала політичною партією, але це формальність. Досі все на МПЛА. Чому? Тому що вона тримає всю нафту. Фактично це завдяки саме нафті. Чим зумовлена така ізольованість країни в такому разі? Будь-яка авторитарна держава має якісь свої мульки, там, що до них хочуть всі вторгнутися і так далі. Тобто це ізольованість, по-перше, тим, що вони бояться за свою нафту раз, але, мабуть, не, мабуть більше той, через ту міру, що якщо прибудуть туристи, вони завжди принесуть з собою свою культуру. Тобто, незалежно від того, чи це приїде якийсь Сем з Америки, чи це приїде який друг з України, ми принесемо свою культуру, що чуваки, не можна так жити, якби, тобто, ну, це, подивіться, як живе решта світу, і за рік, за два, я думаю, що ту всю масу, яка зараз живе за $1 в день в мусеках, вони підняли б на, це не означає, що з того було б добре, вийшло добре, але, я думаю, вони бояться цього. Ну і, насправді, Ангола за африканськими мірками ще досить непогана країна. Чому? Тому що є вода і це дещо покращує життя. І там дуже багато біженців з Заїру, з Конго, з Нігера. І тому вони такі закриті. Хоча в цілому мені це не зрозуміло теж, тому що вони могли б робити реально дуже великі гроші на туризм. Розбудувати нормальні дороги, впустити туристів і більш-менш нормальні готелі. І це дуже великі гроші. Ностальгії за португальськими часами там немає. Вони ще, тобто, дуже дивне ставлення до португальців, до білих взагалі. Тобто, з одного боку, вони ненавидять,
і радіють те, що вони їх так просто покинули, а з іншого боку вони ще звинувачують те, що ви покинули просто нас, не передача технологія. Тобто ностальгії немає, але є така, ну от все одно ви в всьому винні. Залишилися ви були винні і пішли ви були винні. Але знову ж таки, я повернусь до того, що я починав, що ось це питання, а що було б краще? І ми португальці закрутили гайки і там і ну, поставили цю типу еліту, ці повстанці на місце, і через 20 років ця країна була б однозначно найбагатшою на континенті, чи вони здали б її. Тобто зрозуміло, що з точки зору гуманізму так вони зробили правильно. Але те, до чого прийшла Ангола зараз, це ну, гірше того, що вони втратили такі дуже багато стратегічних галузей, і більшість компаній, наприклад, мережа магазинів там з різним з крамом, тощо, ShopRite, це південноафриканська. Компанії, які розробляють діаманти, вони південноафриканські. Тобто через те, що вони ось так от вони віддали цю країну по суті чорношкірим, ця країна зараз, ну вона має незалежність, вона має суверенітет, але дуже багато галузей належить тим, хто на той час мав капітал. Це були компанії з Намібії і з Анголи. Тобто я в жодному разі я не підтримую політику апартеїду або що, але в далекій перспективі, скажімо, 20-30-річній, ця політика південноафриканців і намівійців була правильною. Хоча вона була на той час неправильною з точки зору гуманізму. При місцеві авіалінії розкажи. Їв, ну, в Анголі ми їли віскі. Ну, бо інакше насправді не можна, тому що ну, там просто стільки було трешових ситуацій, що ну, інакше там просто ніяк. А теж мене, до речі, дивує, що згадали, до речі, гарно за Ангол, авіалінії правильно згадаєте. Згадали за те, що їли. Вас заштрафують на $500 за телефон в руці. Але ви можете бути вгашений просто в какашку, ви можете, я перепрошую, блювати на кермо, і вам нічого не буде. Тобто, дуже така цікава країна в цьому розумінні, ну, тобто, от. Їли, тобто, те, що ми, ну, я все-таки спілкувався з російськомовними там, і ми їли вінігрет, як нам там готували дружини тих лікарів і так далі. Тобто, я нічого особливого там такого не спробував. А в Намібії, то... Це пов'язано з тим способом подорожування. Там немає хостелів, бо країна дуже велика, величезні території, і просто бекпекером там їздити не можна. Тому єдиний спосіб побачити країну – це оренда машини, і відповідно ти просто їздиш машиною. І всюди, замість того, щоб замість хостелів, всюди є кемпінги. На кемпінгах на кожному облаштоване місце для барбекю. На африканс це називається braai, тобто дуже гарна мова. Це суміш голландської, англійської, німецької і місцевої мови. Кімбунду. Ось так оце, де всюди є ці місця для браай. От. І ми просто в машині був кулер, холодильник, куди ми закидали м'ясо і просто потім смажили по вечорах. А в дорозі крекер звичайний і вода. Тобто отаке. Дуже цікава історія за авіалінії. Це просто, ну, я летів Анголу спочатку через Франкфурт, потім Віндхук, це столиця Намібії, і далі пересідав на ангольські авіалінії і летів в Луанду, столицю Анголи. Ну, знову ж таки, я не хочу здатися расистом, абсолютно, в жодному разі. І я почну з того, що я люблю літати. Я дуже люблю літати, я просто обожнюю літаки, хто мене знає, то знає, я просто на цьому звикнутий. Ось, і, ну, одне діло, коли ти сидиш, чекаєш на посадку і проходить капітан з Air France або Lufthansa, підтягнутий, підстрижений, шикарно виголений, таке вольове обличчя, видно, колишній військовий пілот, і ти розумієш, що це людина, яка витягне цей літак з будь-якої ситуації. І чи діло, коли ти сидиш і чекаєш, і розумієш, що йдуть на посадку разом з тобою два хлопчики, які, можливо, на рік за тебе старші, і в одного з нього чотири нашивки, ти розумієш, що це капітан, і ти розумієш, що він чорний, ну, чорніший за будь-що бачене тобою в житті. Я не расист, але мені було трохи, ну, так стрьомно тоді їздити, але навіть історія не в тому. В Віндхуку дуже маленький аеропорт. Тобто я прилетів з Франкфурта, Air Namibia, досить непогана авіалінія, ну там пілоти були білі, бури. Ось, приземлили, все класно. Аеропорт чистий, акуратний, але дуже маленький.
Тобто там приміщення зал очікування, можливо, вдвічі більше за цей зал. Ось оголошується посадка на рейс ТААК. Це англійські авіалінії національні, TAAG, 4 літери. Приходить, всі вишиковуються в чергу, показують свій посадочний талончик, його розривають і всі випускають прямо на летовище. Перше, що мене здивувало, що через 2 метри були двері інші, які просто відчинені були, і ти можеш просто собі вийти, не показуючи свій посадочний талончик. Ну окей, ми всі пройшли через повідомлення цей посадочний талончик. Ти виходиш на летовище, стоять 4 літака. 3 менших, близькомагістральних, Embraer 145, вони маленькі літачки. І четвертий стояв Boeing, середньомагістральний Boeing 737. Ну, я собі логічно подумав, що окей, Луанда, 3000 кілометрів до неї, зрозуміло, що має летіти щось більше, і я собі потопав до Боїнга, тому що, ну, я розумію, що він має летіти. Ми зайшли, всі підняли, сіли в літак, розсілися, я один білий на весь борт. Нормально все, збираємося летіти, 40 градусів спека, 11 годин дня на летовищі, це все шкварчить асфальт. Починають стюардеси рахувати таким скаунтером, рахувати пасажирів. Перерахували, одного не вистачає. Вони дзвонять на це, що пропускали на летовище, кажуть, що у нас одного не вистачає. Ті їм кажуть, що ми випустили всіх. Тобто один чувак не збігає по летовищу. Вони рахують знову. Виходить, що одного не вистачає. Вони знову дзвонять і кажуть, що у нас одного не вистачає. Стюардеса біжить через, виходить з літака, ми стоїмо все ще на. Турбіни вже на заведені, все. Вона спускається з літака, біжить в той аеропорт, бере список пасажирів і починає перевіряти кожного поіменно. Виявляє, скільки це займає часу. Літак стоїть, жере паливо. Вони перевірили кожного поіменно. І виявилось, не вистачає двох. А один хтось лівий. В літаку. Причому, вони не знають хто. Тому що коли вони рахували, вони думали, що всі свої. Вони починають признаєтесь, хто не той, що не має бути в літаку. Розуміли, хто не признається, вони починають тепер знову перевіряти поіменно, відмічаючи кожного. Знайшли чувака, який був лівий, виявилось, він мав летіти в Йоганнесбург і просто зайшов на той літак. Його викинули з літака, цей маленький Embraer, но проблема лишається, де тепер двоє чуваків, які мають бути на рейсі в Луанду. Вони дзвонять, кажуть, перерахували, так, перерахували, але тепер не вистачає двох. Двоє людей вийшло в литовище і тупо зникли взагалі невідомо куди. Капітан, зрозуміло, що виходить, починає нервуватись. Чому? Тому що літак заробляє гроші, коли він летить. Коли він стоїть на землі, він тратить гроші. Тим більше, це був хабовський аеропорт Air Namibia, а не ТААГа, і вони платили гроші за стоянку. Відповідно, він починає форкати, давайте закриваємо, летимо без них. І тут уже починаю фиркати я. Тому що авіація має дуже чіткі правила, які регулюють все, що відбувається на землі або в повітрі. І таким чином кількість катастроф є найменшою порівняно з будь-яким іншим видом транспорту. Так ось, у 1958 році був випадок, величезний борт Boeing 747 Air India на рейсі з JF Kennedy до Бомбею. Була та ж сама історія. Чувак зареєстрував сумку, але не з'явився на борту. І так відправили без пасажира, і над Атлантикою в сумці була бомба, вона вибухнула, літак розвалився ще в польоті, і майже 300 чоловік загинуло. Відповідно, з тих пір чітке правило. Якщо є зареєстровані люди, які прозареєстрували свій багаж, але яких немає на борту, весь багаж вивантажується, шукаються їхні сумки, потім завантажуються знову. Зрозуміло, це ще з африканським способом світобачення і взагалі способом вирішення проблем, це ще десь 2 години в спеці. Зрозуміло, за 2 години для того, щоб охолоджувати салон, турбіни мусять працювати, зрозуміло, вони жертвують пальне. Зрозуміло, для того, треба буде дозаправляти знову, це знову витрати, знову час. Капітан нервує, вони закривають двері і вирулюють на злітну смугу. Я реально почав такий скандал, бо мені було страшно. Я почав, ну, тобто, що я не полечу з вами, випускайте мене нахрен, я залишаюся на Нубі, я не лечу з вами на цьому, я не хочу померти через якихось ангольських терористів. І якби це була Європа, зрозуміло, що мене випустило, тому що, ну, сей. Але це була ангольська авіалінія, і вони сказали, чувак, ми вже, от, вже, рулинг, сядь спокійно, вони мене силою впихали в крісло.
Я кричав, що я з вами не полечу, йдіть ви всі нафіг. І пішли на зліт. Я реально, ну, мені ніколи ж так не було страшно, ну, коли ми злітали. Ну, як бачите, все нормально пройшло, ми злетіли, долетіли, сіли в Уланді. Ну, але питання залишається відкритим. Куди зникли двоє людей, які мали летіти в Уланду? Правильно. Тобто, але знову ж таки, тоді я подумав, що окей, вони сіли в літак на Йоганнесбург, але ж там теж мали перерахувати пасажирів. І я так думаю, що вони перерахували, і кількість точно збіглась. І двоє чоловік, які мали летіти на Йоганнесбург, десь пили собі каву в дютіфрі магазинчику, прошляпавши оголошення на свій рейс. Відповідно, двоє людей залишились в Вінхуку, двоє, які мали летіти в Ланду, полетіли в Йоганнесбург, ну і літак на Ланду летів з двома порожніми місцями. Ну, тобто, такий от африканський спосіб, я не знаю, життя тощо. Ну і тільки я приземлився в Ланді, це був перший шок. Тобто, коли, ну, аеропорт, як ви знаєте, завжди обличчя країни, мені завжди було соромно за Бориспіль. Ну, скажімо, може бути аеропорт маленький, як у Вінхуку. Але він дуже шикарний, чепурний, і там просто все вилазено. Ось коли я сідаю в Ланду, ми сідаємо, і перше бачите, це червона земля, і от огорожа аеропорту, і через неї просто перевалюються купи сміття. Просто тонни сміття скидані під аеропортом, вони реально переварюються вже на територію аеропорту. І потім, коли ми рулили до самого приміщення, до терміналу, там було кладовище, от таких було цей кораблі, там було кладовище літаків. Як правило, всі стоїть радянські літаки. І я просто проїжджаю повз них, ну, в мене був такий шок, бо це було, наче, реально стрибок в часі. З Намібії в Анголу це, наче, на 30 років назад. Ну, отака от історія. Так, ще не потомились? Ні. А скільки в Анголі було? Три тижні, трошки більше. А так. Як там організовано освітній процес? Я так розумію, рідна отримує освіту за кордоном? За кордоном. Ніяк не організований. Зараз потихеньку будують, вони ж мають страшні гроші за нафту, потихеньку починають будувати школи, початкові школи, 4 класи в цих бідних селищах, а інакше освіта не організована ніяк. Через це вони наймають на роботу пілотів з України і Росії, і лікарів з України і Росії, тому що в них просто нема де вивчити своїх пілотів і своїх лікарів. Максима, як з медицини взагалі? Що Григорій розповідає? І друге питання, чи була можливість для трекінга за три тижні, чи якісь ландшафтні подорожі? Були ось це по там були фотографії в цих джунглях більш-менш, то ми ходили. Причому це якби трекінг, ну, просто йдеш, зупиняєшся, йдеш сам, тому що немає стежок, немає гідів, немає нічого. І трохи страшно було змій, бо це реально повно. А медицина, рівень непоганий, тому що дуже багато найманих працівників, лікарів переважно з Росії, з України, і на цьому це тримається. Тобто Новий рік я зустрічав саме в оточенні оцих російських лікарів, і ми жили в будинку, де вони всі компактно живуть, там у них охорона, все, довкола ті мусеки, якби, але вони там більш-менш нормально, будинок з такою-сякою інфраструктурою. І саме цікаво, що от лікар це в Анголі, ну, тобто вони білих ненавидять, просто ненавидять. Але лікар недоторканний. І коли ось цей Віктор, ми їздили в його машині, він завжди вийшов з боку на вішачку білий халат. І це означає, що твою машину ніколи не тронуть, і не поб'ють, не вб'ють їх на нічого, тому що лікар це для них, для ангольців святе. Це як, ну, другий після Бога. А взагалі рівень медичної допомоги, що Григорій розказував з колегами, що ж вони там роблять? В те, що вони в їхніх можливостях, то вони, ну, вони намагаються робити. Тобто, і в будь-які складні операції у них є спеціалісти, які проробляють будь-які операції там тощо. То в принципі він рівень нормальний. Не всі, звичайно, мають до того доступ, але я не думаю, що він там гірший, скажімо, ніж в Намібії. Не за рахунок того, що Ангола така розвинута, а за рахунок того, що на це викидаються шалені гроші з уряду. Саме цікаво, якраз заговорили за машину за лікарів, задав одну історію, що в Анголі ви платите за те, щоб вашу машину не мили. Якщо машина помита на вулиці, штраф 800 баксів. І відповідно, коли ти ставиш машину, зразу на тебе налітає купа блеків, які «Містер, I will wash your car».
No, не треба, не мий. Я помию твою машину. Не треба, вона чисто не мить, але я помию її. Ти даєш йому гроші, щоб він не мив машину. Ну, от такі історії. Ну, якщо судити з таких штрафів, яка там взагалі вартість життя, ціну? Страшні. Все орієнтовано на нафтову промисловість. Тобто, готель найдешевше $200 кімната, і це був готель, якому, ну, що це все вас просто приб'ють. $100 – це розмінна купюра. Тобто, той, хто пов'язаний з нафтою, у них рівень зарплат від $6000 і вище, включаючи повний там пакет, ну, квартиру, і так, машину, паливо і так далі. От. Решта, вони взагалі, вони нічого не отримують. Тобто, вони живуть її там з якихось подачок, і штука така. Тобто, ви, жінка має народити якомога більше дітей, 20 – це ідеально, з них 5 помре, і серед тижня 15 вона сподівається, що хтось прорветься в уряд, де просто протиратиме штани і отримуватиме величезні гроші, бо вони мають нафту. І тоді ось цей один за їхніми звичаями зобов'язаний утримувати всю фамілію, всю сім'ю. І тому я там спілкувався трошки із британцями, які там живуть. Один з них одружений на анголці, і він страшенний, ну тобто там дуже такі нюанси, тому що він сказав фразу, яка мені дуже сподобалась. Коли ти одружуєшся на анголці, ти одружуєшся на всій її сім'ї. Тобто він платить за лікування всіх її родичів, він їх годує, висилає там щотижні мішки рису і так далі, тому подібне. Тобто у неї там 20 братів, там, чи сестер і так далі, він має всіх їх годувати. Отаким чином існує країна. Але ціни взагалі для, ну тобто, це просто захмарення. Скажімо, для мандрівника, звичайно, це нереально. В ресторані, тобто ресторан це умовно, це якби це навіть не ресторан, це просто ну, місце, де тебе не пограбують, не вб'ють, і де можна, ну, де ти можеш, після якого ти не будеш дрістати далі, ніж бачиш, якщо, звичайно, не замовиш салат якийсь. Ось. Тобто і це ну, менше, ніж за $80 не розраховувати там поїсти. А то салат це з досвіду? Це з досвіду, так. А звичайно, що я ж. Це, значить, віскі, це як антиінфекційне? Однозначно. Насправді це не жарт, тобто це лікар Віктор пояснював, що це дуже гарний протималярійний засіб. Чому? Тому що коли ви кусаєте малярійний комар, він сам по собі він нічого не робить. Там в нього має бути певна, я не знаю, як це називати, правильно медично, це має бути певна бацила. Ось ця бацила, якщо вона в ньому є, проникає в кров і поселяється в певних там, знову ж таки, перепрошую, але не медик, клітинах, які є пошкоджені. Тобто вона в них, ця бацила в них розвивається. Якщо ти досить здоровий, то ти просто переборює їх, і ти, вони виводяться з організму, і ти не підхоплюєш малярію. Але якщо ці бацили є, то вона починає розвиватися. Так от алкоголь, він вбиває ось ці, руйнує ці недоруйновані кров'яні тільця, і таким чином, якщо ти трохи під шафе, і тебе вкусило, скажімо, 3 комари малярійні, ти нічого не підхопиш. Зрозуміло, що ти нажешся так, що просто мордою в пісок і тебе вкусило 300 комарів, то тобі нічого не допоможе, це однозначно. Але це не міф, це медичний факт, що певна кількість алкоголю в крові вона убезпечує від малярії. Давай про Намібію. Час. Тільки в готелі. Тобто, ну я жив з Григорієм, якби, але інакше це просто було погоршав фінансово нереально. Так, я так розумію, що нас вже, щоб нас не виганяли звідти з книгарні, ми переходимо до Намібії, так? Тут багато цікавіших історій є. Власне,